Передвиборчий скандал розгорівся у місті Василькові, що в столичному передмісті. Тут за 4 дні до виборів знову набуває актуальності тема підкупу виборців. Відтак, опозиційні депутати звернулися до очільника міста, щоб той скликав позачергову сесію. Подробиці з місця події продовжить Валентин Ковалевський. Треба показати справки, за що я отримав. Я онкохвора людина. Місто Васильків, 9:30, а у місцевому будинку культури вже розгортається справжня баталія. Ви повинні захищати наші права. Щоб... А ми які Програма «Люстратор» приїхала у місто Васильків. За нашу інформацію, в цьому будинку культури зараз повинно відбутись позачергове засідання. Пропоную всі подробиці дізнатися всередині. Депутати, які ініціювали скликання позачергової сесії, так і не змогли потрапити всередину. Приміщення закрите, ми не можемо потрапити. Ні голови, ні секретаря ради немає. Натомість прийшли громадяни, які зі слів опозиційних депутатів представляють інтереси чинної влади. Валентина Лущик, вона перевірила. Вірите на сайті ЦВК, вона є членом ОВК 94-го округу від блока Петра Порошенка. Головне питання, яке на позачерговій сесії хотіли з'ясувати депутати, чому за кілька місяців до виборів президента України виплати за соціальною держпрограмою «Турбота» зросли в кілька разів. В чому полягає основна причина в порушенні у видачі матеріальної допомоги? По-перше, за всю цю каденцію, починаючи з 2015 року, ми жодного разу не надавали такій кількості мешканцям міста Василькова матеріальної допомоги. У 2018 році надали за весь рік близько 1262 особам матеріальну допомогу на загальну суму більше 1 мільйона гривень. А тут за 2 місяці до виборів президента, починаючи з 25 січня і закінчуючи 13 березня, мешканцям Василькова було видано матеріальної допомоги на загальну суму більше 4,5 мільйона гривень. Депутати вбачають в цьому підкуп виборців, однак громадяни заперечують. Переживаєте, що ці гроші вам в кармани не пішли? Сильно переживаєте, не нравиться вам цей мер? Як ви дізнались про те, що сьогодні буде тут відбуватися? Оце Васильков! Ні, вчора в Фейсбуці. В Фейсбуці було. Ви активний користувач Фейсбуку? Вона в віці, вона ну, активна. Мені просто, ну, активний. Ну, дізнатися. Я 99-го року захищаю своє місто. Ні, він не те спитав. Ні. Чи ти в Фейсбуці давно, скажи, скільки? Давно. Давно, активний. А можете показати свій аккаунт у Фейсбуці? Особисто? Ну, просто, ну, продемонструвати. Там написано «Лущик Валентина». Ну, ми там заблюримо. От дивіться, ось мій аккаунт у Фейсбуці. Жінка не створює враження досвідченого користувача. Сумніваюся, що їй взагалі щось відомо про таку соціальну мережу. Мене тут немає. Щойно нам стало відомо про те, що міський голова знаходиться на робочому місці. До речі, неподалік від будинку культури, де відбувалося все це дійство. Ну, зараз спробуємо взяти в нього невеличкий коментар. Я дуже хотів вам правильно відповісти зараз. Микола Сабодаш відразу ж бере в руки документи. 39-та сесія, 7-ме скликання, наше скликання, 23 травня 18-го року. Угу. Дивіться, будь ласка. Збільшений кошторис на програму «Турбота», проголосований усіма депутатами. Невже опозиційні депутати шляхом обману дійсно вирішили зіпсувати репутацію діючої влади напередодні виборів? Все було б саме так, якби ми не сфотографували документ для подальшого вивчення. З'ясувалося, що дійсно депутати проголосували за збільшення грошового фонду. Ось тільки замість 4 мільйонів у документі фігурує лише 550 тисяч гривень. Тож зараз розбиратися у справі васильківських виборців узялися правоохоронці. Чекатимемо результатів їх розслідування. Валентин Ковалевський, Владислав Опанасенко. Новини «Правда тут».